Піаніно, три скрипки, віолончель та гітару отримали у подарунок учні Свалявської школи мистецтв. Спонсори з'явилися в нас. Це є Українська реформаторська церква, яка нам допомогла з інструментами, тому що в нашій школі була така певна проблема, що інструменти всі устаріли, а тут є така змога отримати якісь нові. Дуже важливо, коли є така допомога і є люди, які зацікавлені у розвитку юних талантів, каже пан Віталій. Кожен спонсор, який зробив такий подарунок школі, він зробив дуже великий вклад у розвиток культури і мистецтва нашого краю. От нещодавно нам та же церква реформаторська українська подарувала смарт-дошку для того, щоб ми були більш технічними, щоб ми могли учням показувати якісь ілюстрації вже не тільки в підручниках, а там в смарт-виді. Благодійники ж кажуть, з радістю підтримують розвиток мистецтва серед дітей. Адже наявність якісних музичних інструментів – це вже велика складова успіху юних музикантів. Церква, ми різнобічно намагаємося допомогти різним, скажімо так, і представникам населення, і тим, хто потребує допомоги. Була така можливість дістати музичні інструменти. Ми, як церква, розуміємо, що кожна дитина, грати на музичному інструменті – це є дар Божий. І ми намагаємося допомагати обдарованим діткам, чи намагаємося виявити таланти дітей, які діти мають, щоб далі розвивати. І таким чином ми допомагаємо і дітям, і батькам їхнім, і музичній школі, яка навчає цих дітей, щоб вони правильно використовували таланти, дані Богом для слави Божої. Наразі у школі естетичного виховання міста свої творчі здібності розвивають більше 500 учнів. Зараз у нас є мета – це знайти спонсорів, які б нам подарували цифрові піаніно. Треба нам акордіони, баяни, тому що устаріли. Але думаю, що все буде добре. Надалі керівництво закладу планує працювати над оновленням технічного забезпечення та необхідних матеріалів, аби учні школи мистецтв радо відвідували заняття.